Ок, давайте я вам розповім, як розширити ваше сприйняття кольору, та почнімо з експерименту. У мене в руках рукавичка. Скажіть, будь ласка, якого вона кольору? Зеленого, хтось сказав. Окей, це приймається. Скажіть, будь ласка, а який колір ви візьмете в своїй коробочці з фарбами для того, щоб малювати цю рукавичку? Зелений, скажете мені ви? Ні, неправильна відповідь, скажу вам я. Скоріше за все, 99%, що той відтінок зеленого, який є у вас в фарбах, не співпадає з тим зеленим рукавички, який ви бачите. Окей, у мене просто мало фарб, у мене просто мало відтінків зеленого, скажете ви? Ні, скажу вам я, навіть якщо у вас 7-10 відтінків зеленого, що неймовірно, в вашій коробці з фарбами, все одно ці зелені не перекриють ту кількість різноманітних відтінків зеленого, які існують в світі і які вам, звичайно, потрібно малювати, якщо особливо ви хочете малювати реалістично. Тобто вам потрібно мати великий, широкий вибір відтінків зеленого, і для того вам потрібно їх змішувати. Але ви ніколи не змішаєте такі відтінки, яких ви не знаєте. Тож крок перший для розширення і поглиблення вашого сприйняття кольору – називати його. Якщо ви всі відтінки зеленого називаєте одним словом «зелений», то ви і малювати їх будете в одну фарбу, ту, яку бачите. Бачите зелений, будете брати той, який бачите, і малювати всі зелені однією фарбою. Якщо ви будете бачити в тих зелених різницю, навіть не важливо, як ви її називаєте, якось там по-художньому, наприклад, ви будете казати: о, я бачу, це хром, о, я бачу, це віридонова зелена, або це смарагдова зелена. Не обов'язково. Ви можете називати це: о, це зелений, як капелюшок моєї бабусі, це зелений, як салат, а це зелений, як рукола, як моя шафка. І коли ви маєте назви для тих зелених, от скільки ви будете мати назв, стільки зелених ви будете бачити. Якщо у вас для чогось немає в голові думки, якщо ви не можете щось описати подумки словами, ви точно ніколи не змішаєте це на фарбах. Принаймні, ви не зробите цього усвідомлено. А для реалістичного малювання нам потрібна ваша усвідомленість. Це абсолютно контрольований процес. Отже, вивчайте базову теорію кольору, це обов'язково. І майте багато назв, аналізуйте, думайте, знаходьте свої асоціації для кожного відтінку, кожного кольору, який ви бачите. І ви відчуєте, як ви бачите між ними різницю. А якщо ви бачите між ними різницю, значить ви вже зробили крок вперед для того, щоб змішати їх на палітрі.